Вітаю в ефірі новини на годиннику 13:30. Ми продовжуємо інформаційний день четверга, 1 листопада. У студії працює Ольга Тимуляк. У ці хвилини на розі вулиць Листопадового чину та Огієнка відкривають пам'ятник з нагоди 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Кошти на його будівництво виділила обласна адміністрація. Наша кореспондентка Олена Данило зараз там. Олено, привіт! Розкажи, чи вже відкрили пам'ятник? Власне, відкриття пам'ятника зараз триває. Наразі виступають народні колективи, вже заспівали їм. Розташований пам'ятник на перехресті вулиць Листопадового чину та Огієнка. Для відкриття навіть перекрили для руху транспорту тимчасово ці вулиці. Паралельно, за 400 метрів звідси на вулиці Городоцькій розташований пам'ятник до зуму вже міської ради. Його вартість 3,5 мільйони гривень, а от обласна адміністрація на спорудження монументу витратила 5 мільйонів гривень. Дякую, це була наша кореспондентка Олена Данило. Вона розповіла про пам'ятник до 100-річчя ЗУНР, який відкривають за кошти обласної адміністрації. А вчора ввечері біля ще одного пам'ятника до 100-річчя ЗУНР, який збудували за кошти міської ради, відбулася стрілецька варта. Цей захід організували пластуни. Учасники співали стрілецькі пісні, утворили живий ланцюг, взявшись за руки. А ще пам'ятник Лева посвятили у пластуни і пов'язали на нього хустку. Площа є сформована, і пам'ятник є готовий, і ми хочемо поставити кілька штрихів, лавки, освітлення, тобто кілька буквально штрихів, які доповнять вже ту фінальну рамку. Кожного дня можна користуватися цією площею як сквером. І це не є ода монументалізму, це є ода суспільству, яке боролось і вибороло. На Личаківському кладовищі вшанували пам'ять творців ЗУНРу, запалили лампадки та поклали квіти до могил держсекретаря військових справ ЗУНР Дмитра Вітовського, коменданта січових стрільців Михайла Галущинського, керівника і засновника Пласту Олександра Тисовського, а також президента Національної ради ЗУНР Євгена Петрушевича. Окрім того, провели панахиду за тими, хто віддав своє життя за незалежність України. Вітовський мав 1600 козаків. І він за ніч потихеньку ту всю поліцію раз-раз відставив, і стала Україна. Люди рано встають, прапор у Львові, український прапор. Все, ні сього, ні з того. Та. І от так то є листопадовий чин. Ми сьогодні тут всі разом вшановуємо пам'ять. Біля Львівської обласної адміністрації відтворили події, які відбувалися 100 років тому. Тоді українські військові у ніч з 31 жовтня на 1 листопада без зброї та пострілів захопили усі адміністративні будівлі та військові склади у місті. Люди, одягнуті в одностроях Галицької армії, під стінами обласної адміністрації збудували барикади, привезли автомобіль, а також зброю. Саме цю техніку, як повідомив керівник товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Любомир Горбач, використовували на території Галичини вояки УГА під час українсько-польської війни. Так, зараз в мене австрійська зброя Мунліхер зразка 1898 року. Це лопатка саперна. Кожен солдат мав мати копати окопи. Тяга, сухарна сумка, наплічники, щоб носити особисті речі. Воно виглядає та, як воно виглядало, на нашу думку, 100 років тому. Тобто будуються барикади, укріплюються місця перебування українських вояків. Вони вже в ці дні, ми впевнені, розуміли, що реакція поляків на їхні дії не забариться. І вони розуміли, що все-таки буде застосовано польською стороною зброю. Відповідно, вони свої місця, де вони несли охоронну службу, намагалися укріпити мішками з піском, іншими речами. Докладніше про це розкаже Ліля Гончарук у наступному випуску новин. «Очі в очі» – це стрілецькі пісні у сучасному звучанні. Такий проект презентує капела «Дударик» до століття Західноукраїнської Народної Республіки. 2, 3 та 4 листопада капела «Дударик» виступатиме на різних локаціях міста разом із іншими музикантами. Працювали над новою програмою 2 місяці. У репертуарі майже 20 пісень. Це твори січових стрільців у стилі рок-н-ролу, рок-балади та фанку. Thank you.
передбачає виключно стрілецькі пісні, і написані в УСС і УГА. І оскільки їх писали молоді люди, рівень їхньої шляхетності, доброти, щирості, там, сердечності, бозна чого ще, я хочу перенести в сучасне. Це наші твори, нашого репертуару. Єдине, що сьогодні ми ставимо собі за мету зустріти очі тогочасні, котрі боролися за волю сьогоднішньої молоді, і все. Дивувати ми не будемо, а здивуємо точно. Перший виступ Дударика відбудеться завтра на площі Музейній о 19:00. А більше про мистецький проект розкаже Катерина Садловська у наступних випусках новин. Частина Личаківського району залишилася без води. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Водопостачання відключили о 9:00 ранку через заміну аварійної ділянки трубопроводу на магістральному водогоні Винники-Кривчиці. Води нема на вулиці Тракт Глинянський, а також у Винниках, Лисиничах та Підбірцях. А до решти прилеглих вулиць Личаківського району воду подають із пониженим тиском. У Львівводоканалі повідомили, повністю відновити водопостачання до будинків мають до 6:00 ранку 2 листопада. Сьогодні у Львові розпочнуть працювати інспектори з паркування, які штрафуватимуть водіїв неправильно припаркованих авто. За словами представника управління безпеки міста Богдана Міляра, наразі є 5 інспекторів, які працюватимуть у центральній частині Львова. Вони зможуть штрафувати також і власників авто на іноземній реєстрації. Інспектори звертатимуть увагу на найпроблемніші ділянки, зокрема вулиці Коперника, Князя Романа, проспект Свободи та прилеглі до них. А з наступного тижня управління безпеки міста оголосить додатковий конкурс з відбору інспекторів з паркування. Нагадаю, що наприкінці вересня вступив у дію закон, який передбачає фотофіксацію порушень правил паркування. Відтак штрафувати порушників можуть не лише поліцейські, а й інспектори з паркування. Більше про це розкаже Ірина Мочульська у наступних випусках новин. Сьогодні у Львові стартує голосування за кращий проект громадського бюджету. Віддати голос кожен може за один великий і один малий проект. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Проголосувати за проекти можна через електронну систему Банк ID, мобільний додаток Приват24 або ж у центрах надання адміністративних послуг. Цьогоріч на громадський бюджет подали 159 проєктів на загальну суму майже 142 мільйони гривень. Реалізовувати проекти переможці будуть наступного року. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше новин дивіться вже о 17:00. Гарного вам дня!